стін організму. Яке ваше ставлення до телемарафону? Єдині новини, які ми були згадували на початку. Гівно собаче – це великі бюджетні гроші, опановування бабла. Чи запрошували вас як журналіста вести? Ні, Боже збав. Мене не запрошують навіть до співпраці з Офісом Президента, тому що я не керований. Ні, це правда. Я би не пішов, в принципі. І єдині новини мене не цікавлять, тому що це, подивитися на бюджети, це мільярдні бюджети гривень, які просто летять в трубу, тому що це робиться, я навіть не знаю, як це схарактеризувати, це робиться чисто за формальною ознакою. У нас такого контенту немає, я маю на увазі і на Скрипінві, і на UMN, і у Катерини Супрун на її YouTube-каналі, у Мілітарного цього немає, у Данила Яневського цього немає. Всі, хто мають там на український свідок, цього немає. Тому що моє гасло по життю, і я ним ділюся з людьми, бути справжнім важливо. Там, де награне, от я з вами без суфлера зараз говорю, так? Те, що в голові. Так і у нас є суфлера, ми не користуємося. Його використовували для запису рекламних роликів, або там моя історія, там Данило Яневський, щоб не читати з папірця, а п'ятихвилинний текст. От. А там все не справжнє. Там, по-перше, в мене питання, коли мені закидають, а чого ти не на фронті, в мене питання, а хто ці люди, там чоловіків вже ж багато, що вони там не це, а вони стоять на обліку? А скільки людей перевели за кордон в Польщу, і це підписував Мінкульт і Мінінформ, ну це одне і те саме, що ви розумієте, коли двоюрідного брата Анни Безлюдної, Антон, я забув прізвище, неважливо, він редагував журнал «Фома», який видавала Руська Православна Церква, тобто Московський Патріархат. Його відправили за запитом, я так розумію, Ані Безлюдної, яка очільниця Інтеру, за кордон в Польщу, і сина Наталі Влащенко, 21 рік призовного віку, відправили ніби виконувати важливі завдання по триманню інформаційного поля. Ну, самі розумієте, величезні кошти, вони поміж собою не скоординовані, всі канали, які ведуть цей марафон, не скоординовані. Тобто кожен те, що хоче, те робить. Поміж собою вони там тематично перетинаються, одні ті самі гості потрапляють в ЕТР. Я там пару днів його дивився, силував себе. І якби мені дали такі гроші, я б зробив 150 марафонів меншим ресурсом. Те саме стосується утримання Суспільного, хоча якраз воно почало виконувати свою роль, особливо в регіональній філії. Я маю на увазі Суспільне, так, перший канал український. Так? Там і Культура канал мене дуже радує своїми успіхами. Дай Боже здоров'я людям, які реалізовують, я маю на увазі не менеджмент, а творчі одиниці, які реалізовують такі проєкти прекрасні. Але це все продакшн-студії не культури, а сторонні, тобто це аутсорсинг. І те саме стосується і Суспільного, яке нарешті на аутсорсингу почало замовляти. Тому що я, в принципі, вивчав досвід створення литовського, нідерландського, Суспільних, там, британського, німецького і так далі. І наше Суспільне поки що дуже кволо рухається в той бік по створенню. Я брав би ближче по організації литовську модель, але ну і там як крали гроші, це інша історія, вона була до 24 лютого, кількома роками раніше, як опанували 10 мільйонів грантових грошей, і ні на що їх не витратили, і гроші зникли, тому що фонд теж зник. Але це інша історія. Просто бюджет Суспільного, там, здається, це там 2% ВВП, там щось по закону, їм все одно багато давали, там 2 мільярди 200 мільйонів гривень, це до 24 лютого, які зараз просто вдвічі фактично скоротилися по собівартості, якщо в долари перераховувати. Все одно це дуже великий бюджет, дуже великий бюджет. У нас в команді там за аутсорсингом з усім, здається, 17 я нарахував, постійно семеро або восьмеро, і наш бюджет можна скласти по щомісячній звітності там 3 мільйони гривень, щось таке, на рік набігало. Зараз ми не рахували, бо ми не звітували десь рік, і потім почали знову звітувати, бо там важко було рахувати. От, так що це марнотратство. Це розбазарювання державних коштів наліво і направо. Мало того, приватні телекомпанії отримують від держави фінансування на реалізацію цього марафону. Чи це нормально?
Ні, тому що там обрані якісь телекомпанії, і ми не маємо співпраці з Міністерством інформаційної політики і культури у особі Олександра Ткаченка. Він мене не любить, тому що я вважаю його роботу шкідництвом, зокрема з центром Довженка, з Українським культурним фондом, всі ці конкурси, переконкурси. Це так не робиться. І прикриватися війною, що ми переможемо і так далі, це... Те, що він наступив на п'ятий московському патріархату у Лаврі, це прекрасно, але цього замало, тому що інші напрямки, вибачте, намагання це взяти важелі в руки, кермо, і вручну керувати медійним простором, воно так не працює. Для цього, знову-таки, є Служба безпеки України, між іншим, по закону, в воєнний час впроваджується цензура. Я лише можу вітати і підтримувати. Якби була більша координація з боку, от, власне, оборонного відомства стосовно, що можна, що не можна, щоб не з'являлися такі прецеденти, як інтерв'ю Купола у Washington Post, якому виданню він там дав, а потім має підтримку. Так цензура, вона стосується військових, тому що він мав би взяти дозвіл міністерства перед тим, як щось озвучувати іноземним журналістам. А наші журналісти натомість зараз мають складнощі з акредитацією в зону ведення бойових дій. Тобто вони там розділили на червону, жовту і зелену. Так от наші в червону не можуть потрапити, і коли надходить заявка на акредитацію, віддається перевага іноземним ЗМІ, що можливо справедливо, але тоді вилазять подібні інтерв'ю, які, я вважаю, що шкодять, в принципі, Україні. І потім з таким заголовком виходить, наприклад, «Українська правда». У мене питання, чи є у вас клепка в голові, коли ви посилаєтеся на Washington Post, що Україна може програти. Для чого ми свою емпатію і віру в перемогу тоді працюємо над цим постійно, і ми не сумніваємося в Збройних силах України, там різні люди є, абсолютно різні. Хтось краде, хтось дурний, але є розумні і прекрасні. І у нас на фронті, я повторююся, як мінімум п'ятеро людей. Один вже тричі поранений. Ви багато подорожуєте світом, і деякі з ваших проєктів до цих